Слава Ісусу Христу, дорогі отці, сестри, брати і сестри. Ми в своїй архієпархії цього року, академічного року, будемо проводити три собори. Одну сесію 9 жовтня, другу в присутності блаженнішого і постійного синоду нашої церкви 7 і 8 грудня, і потім десь під час посту. Разом ми будемо за вказівками блаженнішого синоду, спільного рішення нашої церкви, застановлятися над питанням сопричастя наших поселень і єдності. Ми є тепер глобальною церквою і є великі виклики єднання. Але також є питання єднання в сім'ї, в спільноті, в парохії, в нашій архієпархії. Для єднання треба зцілення. Треба позбутися ран, якихось образ, можливо, гніву. І ми цього року будемо разом молитися за єднання, за зцілення, за сопричастя з Богом і з ближнім. Прошу вас молитися. В середу будуть наші парохи з делегатами від парохії, думаю, більше ніж 100 осіб. І ми почнемо своє соборування, щоб нас зібрати, щоб ми були разом в мирі і в радості. Слава Ісусу Христу!